І до новин спорту. У Дніпрі пройшов чемпіонат області з дзюдо серед молоді до 23 років. Це перші змагання після літньої перерви. Та влітку спортсмени не сиділи, склавши руки. Наші хлопці та дівчата активно тренувались, аби повернутись до змагань у відмінній спортивній формі. За поєдинками на дніпровському татамі спостерігала й наша Ніколь Савченко. На татамі борються і хлопці, і дівчата від 15 до 23 років. Особливість такого більш дорослого змагання у прийомах. Можна використовувати елементи, що заборонені маленьким спортсменам. Окремі кидки та утримання, больові та удушливі прийоми. На татамі бореться і Євген, хлопець – майстер спорту України. З початком Великої війни дзюдоїсту довелось взяти вимушену перерву у спорті. Тож зараз він активно надолужує згаяне. Я не тренувався, коли війна почалася. Було важко почати, ну потім процес пішов. Я перерву собі не робив, я літом тренувався. Настрой бойовий, готов перемагати. І таки переміг. Євген став переможцем чемпіонату області з дзюдо у ваговій категорії до 73 кілограмів. Тепер спортсмен піде змагатися за золото України. Євген разом зі своїм тренером Андрієм приїхав до Дніпра з Харкова. З рідного міста харків'ян вигнала велика війна. З її початком тренуються на татамі нашого міста. Чудово приймає Дніпро, чудові люди, привітливі. Ну, я вам скажу, не відчуваю різниці між харківським регіоном та дніпровським. На всіх змаганнях, коли я з Дніпрі був, я є сюди першої категорії. Обслуговую змагання в Дніпрі постійно, обслуговую змагання всі, що були чемпіонати України. І треную хлопців, які харків'яни знаходяться в Дніпрі. Також допомагаємо місцевим тренерам. На чемпіонаті області з дзюдо спортсмени не лише змагалися, а й вітали один одного зі здобуттям високих спортивних звань та ступенів. Нагорода, я так і маю думку, найвища тренерська нагорода заслуженого тренера України, яку мені присвоїли за результат, який завоювали мої спортсмени на чемпіонаті Європи. На татамі привітали й саму підопічну заслуженого тренера України, віце-чемпіонку Європи серед молоді 2022 року. Нагородили мене першим даном. Це йде посвідчення майстра спорту міжнародного класу за кращі результати того року. Я стала срібною призеркою чемпіонату Європи серед молоді. Зараз я готуюся до Кубку чемпіонату України, який буде по молоді. Потім у мене Кубок Опен в Празі буде по дорослим, а потім дві чемпіонати Європи. А переможці обласних змагань підуть на чемпіонат України з дзюдо. Відбудеться він вже зовсім скоро, через півтора тижні у Києві. А ті, хто завоює собі у столиці місце у збірній України, піде підкорювати татамі Європи. Це молоді люди, вони досить швидко адаптуються до будь-яких обставин. І не скажу, що ми вже всі привикли до війни, але вони тренуються, вони готуються і дивляться, вони вчаться, дивляться з оптимізмом в майбутнє. Всього чемпіонат Дніпропетровської області зібрав понад 120 спортсменів. Спортивних перемог, а особливо нашої найочікуванішої, вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».